вам такий привіт, хто завітав на мій канал. Раді, що запрошую вас в своє нове відео. І завжди запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані, поставити лайк. І також всіх чекаю вас в коментарях. Буду розпочинати прибирання в ванній кімнаті. І перед тим хочу попрати оцей килимок. Не знаю, як його попрати. Бачу лише ручний спосіб прання. По тій причині, що з внутрішньої сторони килимка знаходиться гума, резина, хто як вже називає. І в пральній машинці, як виявляється, не можна цього прати, тому що один килимок у мене вже зіпсувався. Він у мене ще є, звичайно, користуюся, але він весь лущиться. Весь обпадає, тому що ця от гума, яка є з другої сторони, вона просто вся злущилась. І поки цей в мене ще вцілів, вирішила його просто помити, попрати. Він в мене був замочений в тазику через цілу ніч. На рано я вже вирішила його попрати ось щіточкою. Ось так добре почистити і тоді вже кілька разів сполоскала в тазику. Один вихід, який я знайшла для того, щоб його попрати. Оба килимки купувала в магазині Юск. Вони, звичайно, гарні, приємні, але в практиці, як виявилось, не зовсім добре. Тож зробила для себе висновок, що на майбутнє потрібно купувати килимки не з цією резиною чи гумою з внутрішньої сторони, тому що потім доводиться прати вручну. Машинку не дасть, тому що сама гума вона починає нищитись. Помила раковину, також протираю всюди пилюку, натираю ось таке залізо, то щоб воно блистіло, також сідає там пилюка, або відбитки пальців залишаються, все добре, гарно, потрібно помити, також повитирати, щоб не було ось цих відбитків. Ось цей декор, який у мене стоїть в ванній кімнаті, також потрібно час від часу промивати, тому що пилюка осідає. І добре, що він виймається ось з тих горщиків, можна так сказати, можна їх окремо помити, ось цю зелень. І в кімнаті в ванні гарно виглядають, і ці квіточки, і ця зелень, і легко все миється. Також я цим задоволена. Мою своїми улюбленими ганчірками, вони мені дуже подобаються, дійсно гарно підтримують і чистоту, і блиск. Можна не використовувати ніякої хімії. Я дійсно не використовую ніякої хімії, ні доместоса, ні чистячого порошка, ні молочка для сантехніки, як колись використовувала. Лише чиста вода і ці ганчірки протираю насухо, і зберігається також і гарна чистота, і блиск. Дуже я задоволена цим результатом. Звичайно, один раз приблизно на півтора на два місяці я використовую доместос, щоб все так відбілити, тому що, як би не було, мені здається, що з часом без використання хімії все рівно сантехніка або будь-які інші предмети, якщо ми будемо просто мити водою, вони будуть втрачати таку яскравість і будуть тьмяними. Тому я стараюсь так використовувати хімію, але дуже рідко. Я вже кажу, що півтора в два місяці ось мені достатньо, щоб використати, наприклад, цей же ж доместос. А так використовую звичайні ганчірки, також мою звичайною водою і дуже задоволена результатом. Тож, щоденне моє прибирання є лише чистою водою з ганчірками без будь-якої хімії. Економія коштів, економія зусиль. Просто намочив ганчірку, помив водою, повитирав сухою ганчіркою і прекрасний блискучий результат. Дуже для мене зручно тим, що в нас часто бувають гості, коли ти не встигаєш поприбирати, щоб не виймати хімії, не шукати, не бігати. Беру лише ганчірку водою і протираю сухою ганчіркою і все, в мене все блистить. Можна сказати, що я тут прибираю кожен день, кожну годину, кожну хвилину або за кожним разом. Ну, але це, звичайно, не так. І цими ж ганчірками також протираю і кути, і плінтуси. Ось підвісна техніка в мене в ванній кімнаті. Потрібно все добре попротирати під сантехнікою, тому що будь-який пилосос туди не війде. Внизу випускаються труби і туди важко зайти. Тож доводиться вручну також прибирати, також використовую ці ж ганчірки. Навела порядок в ванній кімнаті, переходжу до спальної кімнати. Тут у мене постіля вся, також матрац, крестянка, все було на балконі, провітрилось добре і можна застелити вже частенько постіль. Дуже люблю перед тим, як застелити постіль, також провітрити. В загальному я люблю все провітрювати.
Також люблю вікна відкривати на повну, щоб добре кімната провітрилась. І ви бачите, що зараз вікно у мене відкрите на повну. У мене крестьяник любить також закривати ці вікна. Плюс в нашій спальній кімнаті є велика шафа, яку ви зараз бачите. А також її відкриваю, щоб всередині ось речі, які є, провітрювались. Тобто не постійно була, щоб закрита шафа, а щоб можна було її також відкрити і впустити туди свіже повітря. Не говорю, що у мене якісь брудні речі там лежать, але все-таки люблю, щоб шафа всередині також провітрювалась. Попрала постіль також наш одяг. Переміщаємось з вами на третій поверх нашого дому. Тут я розвішую, щоб висох одяг. І подивіться, як у мене тут працює мій синочок. Він уже наскладав весь кош сухого одягу. Це все так приминає, щоб все помістилось. Все, що не дістає, ще вийшов на диван, щоб це все попідбирати. І в кінці ще собі поаплодував, що робота нарешті закінчилась, та, яку він робив. Я за цей час розвішувала мокрий одяг, який виправся, ось постіль, яку зняла з нашого ліжка, а він за цей час складав. Також був дуже задоволений своєю роботою, і я просто не могла поділитись мотивацією від мого синочка з вами. Ну, браво! Складаю диван, застеляю його, і коли приїжджає моя мама або сестра, вони також проживають тут у нас в домі на третьому поверсі, тут є санвузол, всі умови для проживання, хоча немає ремонту, немає такого супер освітлення, так, але жити можна, тут не є так трагічно, що неможливо тут не проживати. Ось, тому вони мають, як би сказати, свою кімнату і свій санвузол, дуже зручно. Ось весь одяг, який я зняла з третього поверху, точніше, який крестьяник мені поскладав до корзини. Я його переношу на другий поверх, тут, де ми живемо, і починаю це все перескладувати. Вже частину одягу я перескладала. Одяг, який не прасую, це, наприклад, якісь зв'язані светри, також носки або нижня білизна. Звичайно, я цього не прасую, не вважаю, що це потрібно робити, тож я вирішила просто поскладати. А решта, ось який потрібно, звичайно, попресувати. Навіть домашній одяг, якщо він дуже м'ятий, я все-таки його пресую, тому що навіть вдома мені неприємно ходити в такому м'ятому одязі, він виглядає просто як якась тряпка. Ось, і я мушу його просто попресувати, не можу одягати такий м'ятий одяг. Тож весь одяг, який був не в зовсім хорошому стані, я його пресую. Далі починаю прибирання в гостинній кімнаті. Спочатку вирішила почати з коврика, на якому бавиться крисяник. Уже давно я його не мила, напевно, від різдвяних свят. І він був досить брудним, доводилось мені і щіточкою його добре так почистити, тому що він там і сочок міг порозливати, і їв на цьому коврику. Тож потрібно було його відмочити добре і протерти. А з обох сторін я його помила, і звичайно потрібно, щоб він обсох, тому що він так швидко не висихає, хоча такий матеріал, який би міг швидко висихати. Можна його швидше повитирати, звичайно, кількома ганчірками, але вирішила, щоб він просох. І, чесно кажучи, поки що його не застелювала, не знаю, чи буду його застелювати, тому що він вже бігає, не сидить на цьому коврику, так як коли був, наприклад, маленьким, ось мав чи піврочку, чи рік, тож не знаю, чи буду його застелювати, напевно, швидше за все, коли він вже обсохне, я його сховаю. І далі починаю прибирання в гостинній кімнаті, протираю всюди пилюку. На вікнах, на підвіконниках, точніше, також біля телевізора, на цих тумбочках, в яких стоїть телевізор, вирішила протерти світильники, тому що я їх вже давно не протирала, і пилюка там накопичується. І, звичайно, з нашого дивану потрібно піднімати весь пил, який там знаходиться, особливо багато є крошків, тому що крестьяник виходить
з ножками. І, звичайно, що з ножками це все виноситься на диван. Тож я це все витираю добре і буду відсувати ось цей диван. Всі ось ці три частини дивану буду за тим диваном пилососити. Вже давно також не прибирала за цим диваном, а вирішила його відсунути. Думала, що тут буде дуже багато різного сміття, також іграшок, але, як ви бачили самі, тут було лише кілька от іграшок, які я віддала Крестянкові, і брудно тут аж так не було. Але зазвичай тут дуже багато різних іграшок, Крестянок все дає під диван, потім бере ось такі щебельки від свого ліжечка і починає це виймати, тобто намагається, не завжди йому, можливо, вдається, але він хоче це все поймати, тож він з таким зацікавленням може давати все під диван, а потім брати ось ці щебельки, щоб це все повиймати. Тож інколи, коли я відсуваю ось ці всі три частини дивану, там може бути дуже багато іграшок. І з вами ще поділюсь невеличкою закупкою продуктів. Наша невеличка закупка продуктів. Ми взяли пологі серветки, один майонез, яйця 20 штук, сир звичайний білий, наполовину жирний, сир бринза, це для Крестянка, два севендейса, також для нього, два пучка кропу, одну головку брокулів, одну головку цвітної капусти, пекінської капусти, далі у нас макарони. Ось такі взяла ракушки і ось такі макарони взяла. Планую щось смачного приготувати з них. Сметанка 18-ка, дві упаковки, дві ось таких фолії, плівки харчові, молока 5 упаковок. Далі у нас від Фейрія, один засіб для миття посуду, з м'яса лопатка, будемо її молоти на фарш. Ковбаски ось такі, тоненькі, із Стебнянська називається, із чесником. Такі вже грубші ковбаски 4 штуки. Тут у нас авокадо 4 штуки, цибулька, папір туалетний, один хліб, одне морозиво, булочки чоловік взяв кілька штук. Також взяли ось таку рибку. Рибка у нас хек, так? Дорш. Так, рибка дорш. Тут так досить багато є цієї рибки. Ще одна штука, далі тут дві, а чотири або й п'ять штук. І згущене молоко взяла, дві упаковки, кетчуп і для Крестянка ось такі. Такі канапки, одну шоколадну і одну ось таку молочну або ванільну з молоком і медом, зі смаком, так і ось таку шоколадну. Одну пасту від Sensodyne, тому що вона вже закінчилась. Сьогодні буду готувати рибку в соусі, також до рибки в соусі вже у мене був приготовлений рис, додатково я його приготувала, вже вам не показувала. І також буду готувати суп з гарбуза, тому що у мене ще є запас гарбуза, він в мене заморожений, тож потрібно його також використовувати. Давно вже суп з гарбуза я не готувала. Рибку буду готувати в мультиварці скороварці, нарізаю звичайно цибульку, також цибулю порей, корінь селери натираю на тарці з грубими очками і додаю моркву. Це все в мене буде обсмажуватись і за цей час я готую, можна сказати, такий соус. До води додаю томатну пасту, сіль, перець, перець пахучий горошком, лист лавровий. Заливаю наші овочі, вони повинні трішки потушити, щоб були м'якими, тому що морква і корінь селери тверді. Отже, коли воно добре вже стушилось, тоді вже будемо викладати нашу рибку. Рибку перед тим я замаринувала, лише з приправами до риби і додала трошки солі. Коли овочі готові, викладаю туди рибку і тушу рибку вже до готовності. Не дуже довго, щоб вона потім не розпадалась. Далі готую суп з гарбуза, він в мене буде сьогодні зовсім простеньким. Якщо ви переглядали мої попередні відео,
то я готувала суп з гарбуза, також з кокосовим молоком, він був дуже смачним. Але сьогодні вирішила зовсім просто так приготувати, додаю універсальні овочі, це цибульку підсмажую, також підсмажую моркву. І коли в мене цибуля з морквою підсмажені, додаю картопельку нарізану. Гарбуз, ви бачите, як у мене нарізаний, він в мене ось так заморозився. І одразу із замороженим я його даю в мультиварку-скороварку і додаю приправи. Це сіль, перець, також лавровий лист, перець пахучий горошком і додала один кубик. Після того, як суп приготується, виймаємо листя лаврове, можливо, хтось виймає ще перець пахучий горошком, тому що я його виймаю, не блендую. Далі блендую, додаю вершки і посипаю або сухариками вже підсушеними, або посипаю ось таким горошком птичевим, як у мене зараз. Він також гарно виглядає і це, можна сказати, також звичайні хлібці. Тож немає великої різниці, чим посипати. Ось таку нову іграшку мій чоловік придбав для Крестянка, дуже він хотів уже давно йому купити цю іграшку ще на день народження. Таку з'їжджальню у нас називається. Так, тут ззовні є гараж для машинок. Було дві машинки оригінальні, а ось тут також такий гараж для машинок, щоб їх поставити. І туди ще з'їжджальня, тут можна ставити машинки з цієї сторони. Ну і вони в загальному з'їжджають ось тут внизу, або можна просто собі переставляти, ось щоб вони в'їжджали одразу на гараж, так, на паркування. Ну, дитина дуже задоволена, бавиться з цим драконом, то на початку не хотів Крестянок, щоб він їв йому машинки, тому що, напевно, до кінця не розумів, чи що, що це він буде їсти його машинки, але тепер залюбки бавиться. Ось сам собі крутить ось ручку догори, цього дракона підносить догори, пускає машинки, щоб дракон їх ловив своєю пащею. Тож, таке нове задоволення від нас, для Крестянка. Дуже ми також задоволені, що йому подобається. Ось, що він хоче бавитись тут і також кличе нас, щоб ми сідали тут біля нього на підлозі і з ним разом бавились. Тобто, коли машинки ось тут з'їжджають вниз, у нього є досить багато машинок, напевно, 16 штук. Ой, тому що ми йому вже купляли додатково. І коли вони тут з'їжджають вниз, я вже тут сиджу, подаю йому сюди на паркінг, наприклад, і він звідси бере і сам собі ось дає просто на ту з'їжджальну згори, і вони з'їжджають. Тобто, щоб він сам не згинався, щоб це було швиденько, так раз-раз пустив-пустив. Тож я з ним тут бавлюсь, ось так сиджу, подаю йому машинки на паркінг, а він вже собі пускає згори ті машинки, і він дуже-дуже задоволений цією іграшкою. Тут опускаємо на низ, ставимо машинку і починаємо піднімати догори. Ось з тим драконом. Далі машинка у нас вже ось там на горі з'їхала. І далі вона з цього паркінгу вирушає навколо і дракон її ловить в свою пащу. І ось тут відкриваємо, і машинка є всередині, або можна тут ззаді відкрити хвостик. Покажу вам зблизька, тому що не видно згори. Отже, ззаді можна відкрити хвостик, і машинка просто вийде сама, щоб її не виймати з пащі цього дракона. Бачите, вже відкритий хвостик, і машинка просто вилітає, виїжджає. А з цього дракона, ось тут внизу, такий вихід. І все. Забираєш машинку і пускаєш її знову. Ой, дуже сподобалося нашому Крестянкові тут бавитись. Ввечері ми поїхали з чоловіком, купили цю іграшку. Так, це дійсно був вже вечір. Ви бачите, тут є вже 7:20 у нас вечора. І чоловік вирішив одразу зложити цю іграшку. Крестянок не міг набігатись навколо неї. Також йому тут дуже допомагав, все подавав йому. І бавився вже цими деталями, які були до цієї іграшки.
Друзі, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую вам за ваш час і вашу компанію. Мені також було приємно з вами провести час. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, також поставити лайк. І чекаю всіх вас в коментарях. Зустрінемось з вами уже в наступному відео. Бажаю вам здоров'ячка міцного, також мирного неба над головою, щоб все у вас і ваших сім'ях було добре. До зустрічі, па-па!